Цирк «Кобзов» приїхав до Дніпропетровська. Організатори обіцяють феєричне шоу за участю екзотичних тварин. Окрім майбутніх відвідувачів, Шапіто зацікавило громадськість. Активісти вважають, що пересувний цирк не здатний створити прийнятні умови для тварин. Чи справедливі звинувачення активістів, дізнавалась Юлія Трофімова. Жовтий купол цирку «Кобзов» видно мало не з усіх куточків парку «Глоби». Зведення усієї конструкції ще не завершили. Проте в процесі зруйнували електроопори та асфальт. У міськраді запевняють, усі пошкодження цирк полагодить після завершення гастролей. Організатори розраховують на аншлаг. Адже окрім простих поціновувачів «Шапіто», шоу безкоштовно побачать 5 тисяч дітей пільгових категорій. Зоозахисники, втім, занепокоєні низкою інших запитань. Закон України говорить, що потрібно забезпечити для биологических видов их обычные условия в дикой природе или хотя бы близкие к этим условиям. Невозможно в клетке обеспечить деревья, какой-нибудь пруд, какое-нибудь убежище, берлогу. Особенно в таких маленьких клетках, которые должны постоянно в машине передвигаться. Саме тому 6 квітня активісти та активістки вийдуть на пікет проти діяльності цирку, куди запрошують усіх небайдужих. Окрім того, у вірності впевнені, Дніпропетровщина має відмовитися від використання тварин і в стаціонарних, і в пересувних цирках. Для цього організація створила електронну петицію на сайті обласної ради. Люди дуже добре відкликнулись на цю петицію. В первые же дни петицию больше 1500 человек подписали. Для рассмотрения нужно 1000. Мы очень надеемся на положительный результат. Закон України забороняє діяльність пересувних виставок тварин. Проте за окрему плату у Кобзові можна придбати квиток на так званий двір циркових тварин. Ми просто дозволяємо, скажімо, жителям Дніпропетровська зайти за куліси і подивитися на те, як в звичайній обстановці знаходяться ті ж жирафи, слони, верблюди, андалузькі лошаді, зебри. Ні, це не виставка животних. І у вас в рекламі написано, виставка стоїть стільки. У нас немає в рекламі такого, що виставка з животних. Нет, вы дезинформированы, этого на сайте вы найти не можете. Втім, інформація про таку послугу на сайті все-таки є у вкладці під заголовком виставки. Занепокоєні волонтери також і тим, як будуть вивозити продукти життєдіяльності тварин. Договір на прибирання території Кобзов підписав із Дніпрокомунтрансом, що працює із твердопобутовими відходами. Ми запитали у експертки, які саме фірми мають займатися прибиранням за тваринами. Повинні ці відходи передавати фірмі або іншій організації з тим одним условием, щоб у цієї фірми, яка приймає відходи, було розрішення на утилізацію именно данного вида отхода. Отходы животных, животноводческого комплекса в категорию твердых бытовых отходов все-таки не входят. Тварин, що будуть задіяні в шоу, привезуть до Дніпропетровська на початку квітня. Представники цирку пообіцяли провести журналістам і журналісткам екскурсію на цю саму невиставку. Тож слідкуйте за нашими новинами. Юлія Трофімова, Богдан Толкач, новини 9 каналу.